Мало підійми голову, Шаненко, не опускай. Я був на Києві, щоб забрати грамоту. Грамоту? Ну, рекорд. Рекорд. Ти став рекорд, да? Рекорд України. Ну, так. Да. Звісно, я досяг своєї мети. Я дуже гордий, що серед 45 мільйонів українців у мого сина саме довше волосся, чоловіче волосся його роки. Зараз, наскільки я знаю, 1 метр 8 сантиметрів. Кілька ще будете, до якої довжини досягати будете? Ні, навряд ли будемо довше. Я, може, чекаю, знаєте, після цього, що телеканал «Україна», говорить «Україна», програма така є, знаєте. Будуть показувати, може, хтось відкликнеться, або я закликаю, можу покликати його, може, десь на рекламу десь, або може, ще й таке, що фільм який, знаєте. І то можливо, правильно. Або десь на якесь шоу. А все одно цього літа вже довжість ми постричити. Тяжко йому вже. Вже тато казав, що вже низьки поїдемо на статису, чи може завтра поїдемо на вже в неділю вряд ли, або вже йдемо продавати. Ага. Ти помагаєш батькові у бізнесові? Так. Ну як, виходить? Трохи. Мужчина, котрий рекорд приймає, знаєте, міряв волосся перед камерою, все. Ну, як подобається. Рекорд України, так я розумію, із найдовшого волосся у вашого сина встановлювали безпосередньо під час запису телевізійної програми. Так. Прямо у студії, там не лише він, бо там 4 рекорди, або 3. На тому програмі буде. Що рості довго є, що волосся і... Будете знаменитими. Ну, так. Або ти скажи. Що рості довго є, що волосся, та... Що будете... що знаменитими. Найдовше чоловіче волосся Олександр Меккевіс, програма «Говорить Україна». На день ми пізно ми прийшли.